росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди, під віттям широким, та недовго навтішалась конвалія біла, і її рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою панночка до балу. Ой, на балі веселая музиченька грає, конвалії та музика бідне серце крає. Тож панночка в веселому вальсі закрутилась, а конвалії головка пов'яло схилилась. Промовила конвалія: «Прощай, гаю милий, й ти, дуба мій високий, друже мій єдиний!» Та й замовкла байдужою панночка рукою, тою квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, тобі, моя панно, колись доведеться згадать тую конвалію, як щастя минеться. Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись, на побалах веселих та ночках звиватись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже, тебе квіточку зів'ялу залишить байдуже.